Вітаю, пані міністре. Дякую за можливість почути відповіді на наші запитання. І перше запитання стосується взагалі державної ветеранської політики. Розкажіть, будь ласка, яким чином ця політика вже змінилася після російської агресії наприкінці лютого? Чи буде змінюватися в подальшому? І якщо так, то по яких напрямках це може відбуватися? Вітаю. Державна політика ветеранська, вона дійсно змінилася не те, щоб в практичному сенсі, а у розумінні, що це таке буде для країни, особливо після нашої перемоги. Тому що 24 лютого нам показало, що у нас майже вся країна стала країною захисників і захисниць. І саме тому ми зараз перемагаємо, саме тому ми відвоюємо свої міста, тому що армія разом з народом, з нашими людьми спільно працює для того, щоб вигнати ворога. Тому ми маємо усвідомлювати, що політика стосовно захисників і захисниць має бути на найвищому рівні підтримана державою. І звичайно, у розумінні того, який внесок робить кожен громадянин України в її захист. Звичайно, що політика має конкретні практичні складові – це і соціальний захист, і гарантії, і розвиток ветеранського підприємництва. Коли ветеран повертається з війни, він має бути активним учасником своєї громади, розвивати власну справу, і держава має йому в цьому допомогти. Тобто ми зараз розуміємо, що наші ветерани і майбутні ветерани, які будуть вже після нашої перемоги, це люди від 18 до 65 років, і це переважна більшість з них це працездатні люди, які, звичайно, потребують підтримки, можливо, реабілітації, медичного забезпечення, але потім вони мають повернутися і розвивати нашу країну. Тому що у нас, у України зараз велике, високе вікно можливостей відкрите у розвитку. Ми багато їздимо регіонами, ми бачимо, як за буквально декілька років змінилася країна, як були побудовані дороги, як були відновлені амбулаторії, школи, дитячі майданчики, люди почали розвивати власну справу, а потім їм прийшлося йти на війну, адже ворог нахабно, підступно напав на нашу країну. Тож ми маємо це підтримати, підтримати ініціативи і як міністерство бути флагманом у розробці нової сучасної моделі соціального забезпечення і сприяння розвитку ветерана як громадянина України у суспільстві. Над цим вже працюємо. В принципі, з Міністерством соціальної політики, з Міністерством охорони здоров'я ми створюємо робочі групи, щоб коли ми переможемо, у нас вже була модель напрацьована. І той базовий закон зараз, який є 3551 про соціальні гарантії військовослужбовців, членів їх родин, він, звичайно, вже має певну інерцію минулих часів. І туди там дописувалися певні категорії, певні пільги з різних часів, з різних політичних ситуацій і умов. Тому він потребує удосконалення в умовах того, що вся країна наразилася на війну і вся країна бере участь у перемозі. Розумієте? І ми для цього маємо зараз з урядом працювати, вже працюємо. Тому я думаю, що згодом ми побачимо нову і сучасну модель, сучасний підхід в рамках того президентського плану відновлення країни, recovery plan. Ми туди вже подали також свої пропозиції щодо ветеранської політики. І думаю, разом з урядом спільно відпрацюємо всі сучасні і дієві моделі. Угу. А щодо добровольців, от ви, власне, казали вже про цих людей, щодо добровольців, які стали на захист України у лавах територіальної оборони. Я знаю, що законопроєкт, який був ухвалений Верховною Радою 15 березня, він передбачає, що такі захисники, захисниці, вони визнані ветеранами війни, і про які, власне, відповідно йдеться соціальні гарантії для таких людей. Так, дійсно, дуже важливий прийнято закон. Зокрема, там встановлені нові категорії. Раніше у законі 3551 не було категорії родин загиблих, членів родин загиблих, а просто було написано, що це особи, на яких поширюється чинність цього закону. І вони навіть, ми були багато з ними дискусій з членами родин загиблих, вони вважали, що гідно було би визначити
визначити саме цю категорію не як особи, а як члени сімей загиблих і померлих захисників України. І зараз цим законом визначено дві категорії нові. Це члени родин загиблих померлих ветеранів війни і члени родин загиблих померлих захисників і захисниць України. Зараз, окрім цього, ви правильно сказали, що у нас надано право добровольцям, в тому числі територіальних громад, отримувати статус учасника бойових дій, але яка була логіка цього закону? Ми наразилися на широкомасштабну агресію. Якщо раніше у нас було обмежено бойові дії, лінія розмежування Донецька-Луганська область, і там все було зрозуміло, більш-менш, принаймні, умови, хто йде на бойове чергування, хто має бути залучений саме до бойових дій, це там відповідними бойовими розпорядженнями, наказами Міністерства оборони, Генштаб там відпрацьовував ці всі моменти, і людина, яка потім виходила з АТО, приїжджала і демобілізувалася, вона мала весь необхідний пакет документів, які надавала, якщо він доброволець, надавала комісії наші при міністерстві, якщо це військовослужбовець Збройних сил, то статус учасника бойових дій надавалося рішенням Міністерства оборони. Якщо, наприклад, це були прикордонні служби, то Міністерство внутрішніх справ і комісію прикордонної служби. Якщо це представник Служби безпеки, то Служба безпеки надавала статус. Зараз ми стикнулися з широкомасштабною агресією, і на початку війни ніхто не міг сказати, де ще розгорнуться бойові дії. І при цьому було сформовані добровольчі батальйони територіальної оборони і ще одна категорія добровольчого формування територіальних громад. Звичайно, якщо ми кажемо, наприклад, про Бучу і Гостомель, або Ірпінь. Ми розуміємо, що там всі підрозділи, які були залучені, вони фактично учасники бойових дій на той момент, коли Генштаб встановив наказом, що там відбувалося виконання якоїсь бойової задачі. Сьогодні ми говоримо, що певні дії відбуваються в різних регіонах. І ми надали право всім формуванням, які існують в державі добровольчим, і територіальних громад, і батальйонам територіальної оборони отримувати право надання статусу учасника бойових дій. Це не означає, що кожен з них буде. Бо якщо бойові дії розгорнуться в якомусь районі, і там за наказом Збройних сил України ці формування будуть залучені, в тому числі ДФТГ, у бойові дії, буде відповідний наказ, ці люди будуть віддані наказом, потім сформується комісія і буде надавати статус. Я думаю, що якщо ми будемо говорити про добровольче формування територіальних громад, статус буде надаватися комісією. Зараз порядок ми ще встановлюємо, але комісію, скоріше за все, Міністерство у справах ветеранів, до якого входять всі силові відомства, громадськість і так далі. Але надання статусу буде відповідно до законних документів, які передбачаються порядком. Якщо це, наприклад, добровольче формування територіальної громади, яке не брала участь у безпосередніх боєзіткненнях, які зафіксовані Генеральним штабом, звичайно, вони не мають підстав для набуття цього статусу. І це дуже важливо. Тому ми передбачили право всім, але саме надання статусу буде відповідно до законодавства і до всіх вимог, які передбачені наказами Генштабу, Збройних сил України і так далі. Дякую за відповідь. І таке ще питання. Розкажіть, будь ласка, що собою являє ветеранський фонд, так? Правильно я кажу? Так, так. Ветеранський фонд, за нинішніх умов, яким чином ця державна установа може допомогти країні і взагалі, якими питаннями вона опікується? Так, ми за моєю ініціативою ще минулого року, нас підтримав уряд, підтримав президент, утворили державну установу Український ветеранський фонд. Цей фонд є установою, яка передбачає, діяльність якої передбачатиме розширення спроможності міністерства у реалізації ветеранської політики, спрямованої безпосередньо на проекти, на програми, на напрями діяльності. Це і підтримка родин,
один, це і психологічна реабілітація, це і підтримка ветеранського підприємництва, це і працевлаштування, багато різних програм. Формально утворення цього фонду було минулого року, і згідно плану дій уряду, ще до початку широкомасштабної війни, ми провели відповідні конкурси, у нас вже є керівництво фонду, є наглядова рада фонду, і тут розпочалася війна. І ми зрозуміли, що зараз, наразі, маємо зробити все, щоб підтримувати нашу армію, маємо зробити все, щоб підтримувати в першу чергу родини наших військовослужбовців, які потенційно будуть ветеранами, а також які вже є учасниками бойових дій. Тому зараз ми займаємося, ще у нас бюрократичні процедури тривають, ми займаємося відкриттям безпосередньо рахунків. Коли ми відкриємо рахунки, ми будемо спрямовувати наші зусилля на фандрайзинг за програмами, в першу чергу, підтримки родин. З чим ми стикнулися зараз? Якщо ми кажемо про період проведення АТО ООС, там була така ситуація, що родини наших захисників проживали в себе вдома. Якщо це не переселенці з Донецької, Луганської областей або Криму. Зараз така ситуація, що коли почалася війна, родини покинули постійне місце проживання і потребують багато з них, і дружини, і діти, і матері, і батьки, сестри потребують підтримки, тому що вони, окрім того, що відпустили своїх чоловіків або жінок, там є у нас багато захисниць також, захищати державу, а самі, зберігаючи родину, вимушені були через бойові дії переселитися в інше місце. І що відбувалося? Наприклад, родина переїхала, дружина працювала там в певному місці, зараз лишилися роботи, є там діти, потрібно батьки, потрібно підтримувати, але дружина, наприклад, працювала, мала власну справу, справа закрилася. Тобто наше міністерство, наш фонд має надати можливість відкрити нову справу на новому місці або працевлаштуватися. Ну, візьмемо такий приклад, якщо, наприклад, дружина мала невеличку перукарню. Все полишила в себе вдома, переїхала на інше місце, але вона має руки, має можливість, ще вміє бути менеджером, найняти ще найманих працівників, і ми надаємо можливість обладнання. Місцева громада надає можливість приміщення, і людина починає працювати. От так ми бачимо розвиток наших ветеранських ініціатив для того, щоб родини могли самі себе забезпечувати і забезпечувати економіку також, тобто сплачуючи податки і так далі. Також на перенавчання будемо спрямовувати наші фонди, на те, щоб людина, яка залишилася член родини нашого захисника, може отримувати за новим місцем проживання, наприклад, якщо вона переселенка, отримувати додаткові якісь спеціальності, щоб влаштуватися на роботу вже за тим місцем, де працює. Якщо люди залишилися вдома, звичайно, ми будемо підтримувати те, щоб вони підтримували своє працевлаштування і працювали там, де, наприклад, зараз більш безпечно, і також розвивала власний бізнес, власну справу. Це дуже важливо. Тому що окрім фронту воєнного, ми маємо ще фронт економічний, і ми маємо розвивати нашу економіку зараз. На це неодноразово наголошується на засіданнях уряду, що ми маємо зробити все, щоб запрацювала економіка в умовах воєнного стану, звичайно, це трошки інша економіка, щоб люди відчували, що держава живе, країна все те, що робить в економіці, вона вкладає в те, щоб допомогти армії і розвивати ну і все ж таки набувати перемоги. А коли саме можуть запрацювати такі програми ось щодо там працевлаштування, наприклад, членів родин військових і таке інше? Нам зараз потрібно якомога швидше подолати бюрократію і щоб відкрити казначейські рахунки. Коли ми це все відкриємо, я думаю, що це буде буквально найближчим часом, там до там ще тиждень ми будемо, я так думаю, над цим працювати, відкриємо рахунки і починаємо працювати вже зараз багато міжнародних організацій і наших внутрішніх національних донорів знають про існування фонду. Я також прошу,
ми зробимо інформаційну кампанію по тому, щоб промотувати в медіа на інформацію про наш фонд. І також починаємо вже працювати з міжнародниками, щоб надавали нам відповідні кошти. І коли будуть поступати певні кошти, зараз ми напрацьовуємо порядок. Просто війна, звичайно, змінила плани кожного. Ми думали зробити досить таку серйозну процедуру конкурсну, відбору на програми і так далі. В мирний час це можливо. Зараз буде спрощена процедура, якщо людина буде підтверджувати, що вона член родини учасника бойових дій, потребує допомоги. Ми будемо перевіряти там відповідним чином цю інформацію і просто надавати вже те, там, наприклад, обладнання або щось конкретне, що людина потребує, для того, щоб вона якомога швидше почала працювати. А таке практичне питання, що робити, наприклад, людині, членам родин таких, так? Куди звертатися, якісь там територіальні органи вашого міністерства? Підкажіть людям, будь ласка. З початку війни наші територіальні органи, вони є в кожній області, вони долучилися до всіх гуманітарних штабів, які створені при обласних адміністраціях зараз, це військові адміністрації. Наші територіальні органи працювали, наші представники працювали над тим, щоб надавати гуманітарну допомогу, переправляли цю допомогу туди, куди потрібно, вони працювали у всіх найскладніших і працюють у всіх найскладніших регіонах, там, де це можливо. І вони практично вже діють, але в принципі у нас є сайт Міністерства офіційно, там вся інформація є. У нас Український ветеранський фонд вже має Facebook-сторінку, там також інформація про всі наші дії є. І в принципі у нас також є сторінки у всіх соціальних мережах, так і називається, Мінветеранів, можна зайти, подивитися. Ми інформуємо про те, що робимо ми саме і керівництво міністерства, і профільні наші директорати, тобто ми максимально відкриті. До нас звертаються ветерани безпосередньо. Зараз взагалі-то 24/7 відкриті, тому що іноді в ручному режимі якійсь конкретній людині можна допомогти, і це відбувається. Тобто, будь ласка, звертайтеся до наших сторінок, до нашого сайту. Дякуємо за відповідь. І таке наступне питання. Ми знаємо, що ви наразі дуже багато подорожуєте країною, відвідаєте у регіонах там і підрозділи Збройних сил України, Нацгвардії, зустрічаєтесь з добровольцями, з волонтерами тощо. І розкажіть, будь ласка, чи є вже якісь уявлення, на які слід та моменти, на якісь там питання звернути увагу, на вашу думку, особливо звернути на увагу? І, можливо, є якісь напрацювання, якась дорожня карта, як можна вирішити деякі там певні питання? Так, дійсно дуже важливо відвідувати регіони, бо кожен регіон має свою особливість і має навіть пропозиції напрацювання, які можна масштабувати на всю країну. Звичайно, було б добре, якби підрозділи територіальної оборони сформувалися і почали формуватися ще в 2015 році. На жаль, цього не було зроблено, і зараз це зробилося прямо напередодні. Багато уваги приділялося керівництвом країни вже за цих часів, що це потрібно зробити, але, звичайно, за декілька місяців неможливо сформувати таку велику систему, яка мала зі списками, з там певною бюрократією, і тому тероборона фактично з колес почала працювати, багато людей було охочих, багато людей не знало, куди звернутися, як долучитися. Зараз це все вже в бойових умовах викарбовується і конкретне питання. Ми нещодавно поховали нашого співробітника Міністерства у справах ветеранів Дениса Котенка, позивний Шкіпер. Він воював в київському підрозділі Азову, загинув у бою на Київщині, був дійсно героєм, але він не встиг бути оформлений. І багато прийшлося нам там подолати бюрократії. Всі люди розуміють, всі йдуть на зустріч, але механізма для тих, хто не був долучений і оформлений, не існує. Зараз ми разом з усіма підрозділами територіальної оборони, з Генштабом, з місцевими громадами пропрацьовуємо механізм, як створити умови, щоб у ця категорія людей не випала потім їх родини зі всіх соціальних
територіальних програм. Це дуже важливо. Ми зараз над цим працюємо. У мене багато, я зараз не буду говорити, що є рецепт, але багато напрацювань, які надали саме регіональні наші територіальні військові центри комплектації, наші органи місцевої влади, ті ж керівники добровольчих формувань. Ми обов'язково відпрацюємо цей механізм, тому що в перші дні війни дуже багато таких людей долучилися до оборони країни, до відсічі агресії і, на жаль, зізнали поранень або там, на жаль, це горе і трагедія для сімей, взагалі для всіх українців, але загинули. Тобто ми зараз відпрацьовуємо ці механізми регіону, надали дуже багато пропозицій конкретних дієвих, з якими зараз будемо закладати в нормативно-правову базу або зміни до законодавства. Угу. І ось таке запитання, що стосується наших полеглих воїнів, на жаль, але таке є. Розкажіть, будь ласка, про ідею створення військових меморіальних кладовищ в Україні. Так, тобто, взагалі, про що саме йдеться, і яким чином це і коли саме це може бути реалізовано? Так, ідея існує, вона неодноразово піднімалася і президентом України, і в уряді піднімається, що нам і парламентарі піднімають це питання про те, що нам потрібно гідне вшанування пам'яті наших полеглих захисників і захисниць. І минулого року ми внесли зміни до законодавства щодо запровадження церемоніалу поховання. Це були зміни до дисциплінарного статуту Збройних сил України, тобто, щоб встановити єдиний церемоніал поховання наших полеглих воїнів. Це дуже важливо, щоб процедура дотримувалася, щоб це було єдиний в країні механізм. І наразі є вже законопроект, він також парламентарі були ініціаторами, ми працювали разом з ними над тим, щоб прийняти, я думаю, що найближчим часом він буде вже прийнятий повністю і підписаний, про військово-меморіальне кладовище, яким встановлюється, що в Києві має бути у нас встановлене місце і відповідна процедура, і хто туди потрапляє, і хто може бути похований на такому кладовищі військово-меморіальне, а у всіх регіональних територіальних громадах, населених пунктах, у всіх на кладовищах має бути відведена відповідна ділянка для того, щоб там гідно вшановувати і ховати наших полеглих захисників і захисниць України. А коли саме може бути це затверджено вже? Буквально найближчим часом воно буде прийнято повністю, нам потрібно, і я знаю, що є підтримка президента, він його підпише, і будемо чекати на те, щоб це вже було реалізовано і на рівні Києва, і на рівні обласних адміністрацій, на рівні територіальних громад. Дякуємо вам за відповіді, сподіваємось на подальші зустрічі. Дякуємо дуже. Дякуємо вам також. Дякую.